Мощити зручніше. Отже, сповільнюємо дихання, робимо його повільним, трішки повільнішим відносно нашого звичного циклу дихання. Без зупинок, без затримок. Комфортним для себе, але трішки повільнішим, ніж ваше звичайне дихання. Зосереджуємося на цьому диханні на 2-3-4 цикли вдохи-видохи. Заспокоюючи розум, заспокоюючи думки, заспокоюючи тіло. Чи це після довгого дня, чи це на початку дня. Заспокоюємо усі свої аспекти, сповільнюємо їх трішки. Відкладаємо в сторону або відводимо в сторону їх. А зараз чи лівою, чи правою рукою, чи будь-яким пальцем намалюйте собі рівно в центрі грудної клітки руну Гебо. На рівні серця, але рівно по центру. Намалюйте собі руну Гебо. Можете, доторкаючись до тіла, можете в повітрі. І дозвольте собі відчути, як вона починає активуватись. Як вона починає проростати, як вона починає розширюватися, збільшуватися. Як енергія Гебо починає наповнювати вас. Стабілізуючи усі дисонанси, стабілізуючи усі непорозуміння всередині вас, вирівнюючи і збалансовуючи. Дозвольте Гебо збільшитись до вашого росту, до вашого об'єму. Щоб усе, що відбувалося у вашому ефірному тілі, чи у вашій енергетичній оболонці, у вашому енергетичному загальному тілі, почало вирівнюватись, стабілізуватись, вкладатись. Примирятись всередині. Якщо у вас було все добре, то дозвольте цій руні, цій енергії перетворювати чи надлишок, чи якусь частину енергії на те, що, можливо, вам додатково необхідно. На кращу якість думок. На концентрацію. Навіть на покращення збалансування здоров'я. Руна Гебо – це в медичних термінах руна гомеостазу, руна рівності, збалансованості всіх систем, які у вас є. Травної, серцево-судинної і інших.
Розширте, дозвольте розширити руні, розширитись, розширте її і почніть через цю енергію, дозвольте цій руні стабілізувати вашу зовнішню ділянку, ваш зовнішній простір. Дозвольте їй перейти у ваш зовнішній простір і почати стабілізувати все, що навколо вас. Збалансовувати, вирівнювати. Стосунки вирівнювати чи підводити до завершення на позитивній ноті. Бізнес вирівнювати від спадів і злетів в постійність. Знову ж таки, здоров'я, якщо ви реагуєте десь на природу, на цвітіння, на маєте якісь алергії на квіти чи ще щось, чи ви страждаєте від перепадів погоди, тиск вас ще щось, дозвольте гебо зцілювати і стабілізувати вас. І збалансовувати вас і зовнішній світ, вас і природу. Розширте цю вібрацію і використайте її для знаходження балансу рівноцінності у всьому вашому просторі, як всередині, так і назовні. Через центральну чакру, через ту ділянку, де ви намалювали, і буде точка рівноваги між вашим внутрішнім і зовнішнім. Точка балансу, точка партнерства між внутрішнім і зовнішнім. Прийміть цей дар. Дар рівноваги. І випромінюйте цей дар, дар рівноваги. Пам'ятайте, що потрібно і приймати, і давати. Якщо ви вмієте лише приймати, то зараз спробуйте через гебо, через цю енергію проявити себе і віддати, щось віддавати, потрошки віддавати. Якщо вам важко приймати, а легше все віддавати, то так само спробуйте за допомогою гебо, зараз перебуваючи в цій вібрації, зрівноважити сприйняття того, коли ви отримуєте, що це така сама дія, як і віддавати. Спробуйте цю вашу функцію, яка у вас домінантна, наприклад, віддавати. Спробуйте через гебо, через цю енергію проявити і трансформувати її у відповідний дар протилежний. Якщо ви можете приймати, то через гебо спробуйте отримати. Якщо ви вмієте віддавати, то спробуйте через гебо отримувати. Якщо ви можете отримувати, то через гебо спробуйте віддавати. І я можу продовжувати цю серію. Збалансуйте прихід і відхід. Прихід і пропускання крізь себе. Побудьте трохи в цій медитації, побудьте в цьому стані,
зафіксуйте для себе. Можливо, у вас щось виникло, з чим вам, може, буде треба окремо довше, більше попрацювати. Можливо, зараз ви щось у собі вже стабілізували, щось собі покращили або врівноважили. А зараз поволі, за власним наміром, за власним бажанням, ви можете залишатись цій енергії до повної стабілізації, чи настільки, наскільки вам потрібно, якщо вам комфортно. Або так само за власним наміром, за власним бажанням, ви можете просто рукою зняти або стерти, або просто покладіть руку на те місце, де ви малювали. Подякуйте простору, подякуйте богам. І тоді повертайтесь, відкривайте очі. Виходьте.